перетнув білорусько-український кордон, затягнув цигарку, а за мить цілував землю незалежної держави. Це ексклюзивні кадри затримання диверсанта-вагнерівця працівниками СБУ у січні цього року на Рівненщині. Як виявиться згодом, довго затримуватися у нас чоловік не планував. Перейти границю, поставити GPS-маячки і уйти. Все. Та довелося погостювати довше. Із собою на територію України проніс рюкзак, GPS-трекери, стартові пакети українських мобільних операторів та мав підроблений український паспорт. Його завданням було встановити маяки на опори ліній електропередач, з яких живиться Київщина. Все задля того, аби Російська Федерація мала чіткі дані для ракетної атаки. Завдання вагнерівцю нарізали секретні спецслужби із Москви. Сам затриманий – людина не випадкова. Проти України активно воював із 2014 року, був навідником. Слідчі СБУ регіону встановили, що з 2014 до 2017 року іноземець перебував у складі терористичних організацій ЛНР-ДНР і брав активну участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. На початку повномасштабного вторгнення РФ на територію України бойовик вступив до російської приватної військової компанії «Вагнер», у лавах якої штурмував Бахмут та прилеглі селища. Знищене вщент місто та великі жертви, як серед військових, так і цивільних, згадує не інакше, як взяття. В зоні бойових дій взяття Бахмута. Після Бахмута чоловіка разом з іншими вивели із зони бойових дій. Жив певний час в Росії і міг більше не вбивати та не обстрілювати українські міста. Але відмовлятися від кривавих грошей не захотів. Вилазка на територію України із завданням від спецслужб РФ завершилася плачевно. Чоловіка оперативно затримали, а станом на зараз уже й винесли вирок. Остаточне покарання у виді 15 років позбавлення волі. Прохання прокурора суд задовольнив. Від моменту затримання до ув'язнення пройшло всього-навсього 4 місяці. Завдяки доказовій базі Служби безпеки регіону 15 років за ґратами проведе громадянин Республіки Білорусь, який за завданням російської воєнної розвідки, більш відомої як ГРУ, приїхав в Україну для коригування ударів по енергетичній інфраструктурі нашої держави. Цей вирок є результатом спільної масштабної роботи. Нам вдалося задокументувати факт прибуття диверсанта на територію України, маршрут його слідування до місця призначення, а також спробу виконати поставлене завдання. Зрештою, органом досудового розслідування і прокуратурою спільно провели значну кількість експертиз, допитали свідків, вилучили, оглянули трекери, з якими зловмисник прибув в Україну. Усе це пізніше лягло в основу обвинувачення, що дало можливість прокуратурі максимально стислі сроки довести вину громадянина Білорусі та забезпечення постановлення обвинувального вироку. Диверсант тут 34 роки. Він народився у Росії, але жив у Білорусі. Громадянин цієї держави. Проти України воював із 2014 року. Підтримку терористичних організацій ЛНР-ДНР називав ідейною, а у Вагнер, за його словами, вступив через гроші. Досвід вбивати уже мав. Те, до чого приклав руки, не поділяє, але і не засуджує. Коли цей Бахмут весь просто розвалений був, я розумію, що тут, ну, коли йдеш мимо хат, мимо того, що тут люди жили, ну, вроді, ну, як, пускай там не багато, пускай ні, ну, видно, що хазяйське, якби плохо, те, що города просто стирають. За успішну диверсію чоловіку обіцяли $2000, але по факту він отримав 15 років за ґратами. Чоловіка не лише оперативно затримали працівники СБУ, а й за короткий термін запроторили за ґрати. Диверсія не відбулась. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.